усі ми добре знаємо, що клієнт клініки краси завжди оцінює зовнішній вигляд її працівників, а саме їх шкіру, їх свіжість, чистоту та шовковистість. А з ким зустрічається клієнт, в першу чергу переступивши поріг клініки? Так, звичайно, з адміністратором. Тому наші красуні-адміністратори завжди доглядають за своїм обличчям в домашніх умовах і періодично відвідуючи професійного косметолога. Для працівників клініки це зовсім не складно, адже усе є на робочому місці. Мене звати Анна Цимбалюк, я лікар клініки лазерної косметології Моне. І сьогодні я разом з нашим адміністратором Тетяною пройдемо на процедуру до нашого естетиста. Доброго дня, Марія, ми до вас. Сьогодні хочемо поділитися з нашими глядачами, як саме обирається необхідна на даний момент клієнту процедура. Я так розумію, у вас немає зараз якихось скарг чи особливих проблем зі шкірою, і ми обираємо поточну процедуру, яку зараз ми вам проведемо, так? Так. Думаю, потрібна чистка або пілінг, адже після останньої процедури пройшло вже досить багато часу, а влітку шкіра після засмаги та спеки потребує ніби повністю оновитися. Тому я передаю вас в надійні руки Марії і приємної вам процедури. Дякую. Прилягайте. Я, напевне, знаю, що вам запропонувати, але давайте все по порядку. Прилягайте, вмиємось і оцінимо стан вашої шкіри. Лягайте. Лише після діагностики стану шкіри у день звернення естетист професійно підбирає засоби, необхідні шкірі у даний момент. Іноді буває так, що попередня запланована на консультації лікаря процедура відкладається через появу важливіших симптомів. І також трапляються ситуації, коли клієнт, сам собі обравши процедуру, звертається до косметолога, а натомість спеціаліст, оглянувши шкіру, рекомендує замінити її на більш потрібну за показами. Отже, на даний момент на вашій шкірі ми бачимо активну роботу сильних залоз, закупорені пори, закритих і запальних елементів висипки немає. Пропоную для її очищення ультразвукову чистку обличчя апаратом Іонтосону з пілінгом на фруктових кислотах та порозвужуючою маскою з білої глини, цинком, каоліном та камфорою. У нашій клініці ми пропонуємо різні види чисток обличчя. Механічну, яку нічим не замінити, якщо на обличчі наявні відкриті та закриті глибокі забруднені комедони. Як правило, вона застосовується для підліткової проблемної шкіри. Обов'язковими її етапами є належна підготовка шкіри, відкриття пор для легшого їх очищення та завершення її засобами з протизапальним та порозвужуючим впливом. Ультразвукову чистку – апаратний сучасний варіант очистити шкіру та поверхневі пори за допомогою ультразвукових хвиль. Та комбіновано – поєднання двох видів на різних ділянках обличчя відповідно до стану шкіри на них. Як бачимо, завдяки ультразвуку ми очищуємо шкіру від жирного блиску, відлущуємо поверхневий епідерміс. Гарно видно, як виходить спор надлишок шкірного сала, що потенційно міг стати причиною запалення сильної залози. Відчуття дійсно приємні. Таке враження, що ви витягуєте з поверхні шкіри бруд і все зайве. А чи сприятиме ця процедура звуженню цих очищених пор? Для їх звуження після процедури ми вам нанесемо спешл маску з протизапальним впливом та заспокійливою дією. Це забезпечить шовковистість вашої шкіри, свіжість тону та приємну на дотик шкіру. О, якраз ввечері я збираюсь на день народження, то макіяж краще ляже на таку очищену шкіру. Так, саме так. Це чудова процедура для експрес-підготовки перед святом. Чисті пори, шовковиста шкіра, макіяж ідеально на неї ляже, і ви будете сяяти здоров'ям та красою. Ну що ж, ми підготували вашу шкіру, зараз я вам наношу спешл-маску, і ви з нею полежите 15 хвилиночок. Thank you.
Як ваші відчуття? Як вам процедура? Приємна, комфортна. Я дуже задоволена. Обов'язково повторю її ще раз. Тепер Тетяні значно легше буде розповідати про цю процедуру, базуючись на власних відчуттях. На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та YouTube-канал. Напишіть у коментарях, що б ще цікавого ви хотіли побачити. Мене звати Анна Цимбалюк, я лікар клініки лазерної косметології Моне. Наша філософія – творити красу. До зустрічі!